9 мільйонів доз різних вакцин проти ковіду Україна має отримати до кінця місяця. Наразі з цієї кількості доставили лише трохи більше як 700 тисяч одиниць. Утім, з'явилася надія на вітчизняний препарат. Про успіхи в розробці вакцини заявили львівські науковці. Коли українців щепитимуть нею, поцікавилася Христина Гашенко. Тобто йдеться про вірусоподібні частинки, так? Так, вірусоподібні частинки різних розмірів. Добре, це і хотіли запитати. Ну, щоб тут багато робиться. Ми окремі білки. Значить, наша вакцина повинна бути не на основі РНК, як Pfizer чи Moderna, не на основі ДНК, як AstraZeneca чи Sputnik 5, чи Johnson & Johnson. А має бути білкова вакцина. Над білковою вакциною львівські науковці в Інституті біології клітини мудрують від осені минулого року. За цей час придбали необхідне дороговартісне обладнання та складові для розробки сироватки. Найголовніше, в американських і німецьких колег вдалося купити синтетичні гени. Ми хочемо, власне, синтезувати послідовність ДНК, яка буде використана в вакцині, яка потім, з якої потім буде синтезуватися білок як компонент нашої вакцини. Львівську вакцину розробляють на основі клітин дріжджів. Це і швидше, і дешевше для виробництва. Це білки, гени, яких були синтезовані от, власне, в Америці. Можна сказати, що ми в нашій дріжджі запхали генетичну флешку, і за наявності цієї флешки буде утворюватись певний білок. Фрагмент білка, яким згодом щепитимуть, науковцям таки вдалося отримати. На цій фотографії, на цьому слайді, ми можемо побачити результати, що всередині дріжджової клітини є саме той фрагмент, який ми вводили туди. Наступними етапами нашої роботи буде очистка цього білка. А на це знадобиться кілька місяців. Перші випробування львівські науковці планують провести уже у вересні. Українську вакцину тестуватимуть на мишах. Науковці досліджуватимуть сироватку на токсичність та алергічність. Згодом на трансгенних мишах перевірять, чи захищатиме вакцина від ковіду. Львівські науковці сподіваються отримати високоефективний препарат, щепити яким треба разово. У чому вже впевнені, так це у тому, що український препарат буде значно дешевшим за іноземні вакцини. Буде дешевшою, ніж, наприклад, інша білкова вакцина, от що роблять американська фірма Novavax. Вона робить повнорозмірні ці білки, корони S-білки, на клітинах комах. Ну, клітини комах і середовище дуже дороге. Якщо в нас буде все виходити на дріжджах, це, значить, буде здорово. Це буде значно дешевше. Утім, львівські науковці припускають, на українському ринку вакцина може з'явитися лише наступного року. Христина Жанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів.